На древній Галицькій землі в урочищі Вишновець поміж селами Сілець і Ізупіль є особливе духовне місце – Криниця Святого Духа. Сюди щороку на свято Івана Хрестителя з'їжджаються сотні паломників для спільної молитви, оздоровлення цілющою водою та щоб насолодитись співом, адже саме у цей час проводять ще й фестиваль духовної пісні. Цьогоріч святкування розпочалося з ранкової божественної літургії, яку очолив архієпископ і митрополит Івано-Франківський Української греко-католицької церкви Володимир Війтишин. Святкову відправу супроводжував хор церкви Пресвятої Трійці села Стриганці. Молилися за мир та спокій в країні, за процвітання та добробут, просили в Бога справедливості та сили пройти усі випробування. Бог і Україна – це клич сьогоднішнього часу до всіх нас. Боже, благослови Україну, благослови українське військо перемогою і дай нам, твоїм дітям, твій благословенний, справжній і справедливий мир. Амінь. Після літургії уся процесія рушила до головного місця сили – Криниці Святого Духа. Тут відбулося освячення води, яка за свідченнями багатьох паломників має цілющі властивості. Тому священнослужителі щедро окропили освяченою джерельною водою всіх вірян. Поряд криниці є спеціальна будівля, де встановили крани, звідки зручно набирати воду у горнятко чи пляшки. Люди кажуть, скільки б не черпали воду із духової криниці, вона ніколи не міліє. А ще переконані, що за цілющими властивостями не поступає це йорданський та придатна для використання протягом року. Митрополит Володимир Війтишин каже, що до цієї місцини усі охочі можуть приходити не тільки на прощу, але й щоденно. Тут гарне і спокійне місце для молитви та роздумів. На свято Івана тут відбувається великолюдна проща, але богослуження тут є щоденно, і люди можуть прийти і помолитися, а також набрати цієї чудодійної водички, яка несе ту живу воду. Просимо Всевишнього Господа про мир, а ці наша молитва спільна, яка буде поєднуватись з такими ще духовними дійствами, нехай вона буде між нами в нашому народі. Тому всіх вас закликаємо до спільної молитви, а також до цієї спільної духовної і народної пісні в цьому святому місці. Божого вам благословення, веселих вам свят, нехай Дух Святий просвітить нашу батьківщину Україну своїм святим миром. А далі розпочався фестиваль духовної пісні, участь в якому взяли колективи з Єзуполя, Побережжя, Ганусівки і Стриганців, Єзупільської громади, а також колективи із сусідніх Букачівецької та Дубовецької громад. Увагу привернув колектив юних бандуристок школи мистецтв Єзупільської сільської ради. Їхня музика по-особливому звучала на цьому намоленому місці. Під час заходу відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України, який організував благодійний фонд «Червоне серце» разом з громадською організацією «Моє майбутнє». Як розповідає голова громадської організації, це вже п'ятий організований такий ярмарок. Більшість речей, які продають, зроблені власноруч. Наша організація «Моє майбутнє» веде свою діяльність останніх 5 років, з 19-го року. За цей час ми організували дуже багато різних благодійних заходів. І в початку масштабного вторгнення всі наші заходи є благодійними, і всі гроші ми перенаправляємо на потреби Збройних сил. Зараз люди стали трошки пасивніші, напевно, тому що вони привикли до цього військового стану, до війни, і трошки втомилися донатити. Але військові теж втомилися, і тому ми тут в тилу мусимо всіма силами сприяти тому, щоб вони там вистояли і ми мали переможний мир. Вже третій рік поспіль благодійний фонд «Червоне серце» допомагає нашим військовим. Та, як кажуть, збирати кошти стає все важче. Допомагаємо ми адресно нашим військовим, переважно це з Івано-Франківської області, хоча є інші області. У нас якби такої спеціалізації немає, що потрібно військовим, вони дають запит, і ми під цей запит організовуємо збір коштів, різні благодійні акції і тому подібне. Що ми купляємо? Ми купляємо автомобілі, засоби зв'язку, рації і тому подібне, засоби, зарядні засоби, дрони,
тепловізори, оптику. Збір коштів і стає все складнішим і складнішим, але ми стараємося, ми знаходимо можливості. Нам допомагає бізнес Івано-Франківська, нам допомагають меценати, нам допомагають наші українці. Ну, поки що вдається зібрати необхідну суму, хоча стало збирати важче. На свято для продажу та збору коштів для військових привезли із собою цікаві речі. Особливий експонат – простріляний бронежилет, який врятував життя солдату. А ще це використані та розмальовані гільзи, військові ящики – все, що побувало на лінії вогню. А розмальовуються вже наші друзі-художники, студенти і викладачі з Короля Данила, Інституту Короля Данила і Єзупільська школа мистецтв. На жаль, війна триває, військові потребують нашої підтримки. І тут, в тилу, ми маємо про це пам'ятати. О, Діво Марія, поглянь на Вкраїну. Тут рай відібрали, лишили руїну. Тут кров'ю полита, земелька святая. Непотребом падає, нечисть лихає. О, Діво Марія, ти також і мати. Я знаю, то гріх, щоб когось проклинати. А ще просити в Бога захисту, гуртуватися, бо спільна молитва – це той невидимий, але сильний щит, який неодмінно приведе нас до перемоги.